Неспокійно зараз спиться Лукашенку. Не знає, звідки на Білорусь готується напад. В нічних кошмарах до нього приходять диверсанти та захоплюють об'єкти на білоруській території. До щастя або до жалю, в кожному такому жарті забагато правди. Голова Комітету державної безпеки Білорусі Іван Тетель заявив, що на білоруській території готуються теракти з захопленням об'єктів від польських хоругов, або простіше, військових підпільних одиниць, але жодних доказів не надав. Найсильніше вони бояться хоругви під керівництвом Руслана Асадулаєва, 91-го року народження, який користується псевдонімом «Шляхтич». Він бізнесмен з Барановичів, який виїхав за кордон, але чомусь в очах прихильників лукашенківського режиму автоматично перетворився саме на польського партизана. Його вважають особливо небезпечним та лякають ним усіх білорусів, адже той закінчив військову академію. Лукашенко неодноразово звинувачував і Польщу, і Україну в можливих нападах. А тим часом його головний ворог зростає та міцніше всередині самої Білорусі. І це рух опору, який працює до того ще й на території Росії. Наприклад, за підрив вантажних потягів на Байкало-Амурській магістралі в Бурятії на дільниці Тайше-Тинда російське ФСБ затримало громадянина Білорусі з Вітебського району. Вітебська область межує з Псковською та Смоленською областями Росії. І що цікаво, на наступний день після заяви Тетеля про можливі теракти, саме біля Вітебська сталися вибухи. Місцеві жителі спостерігали вогонь на електростанції та чули вибухи. В результаті великої пожежі в кількох районах зникла електрика та водопостачання. Втім, білоруський Міненерго інформацію про вибухи називає неправдивою. Адже це було всього коротке замикання на лініях електропередач, яке супроводжувалося великим спалахом. За інформацією МНС, загоряння взагалі не було. За викликом, вони виїхали в селище Лятохи, але знайшли лише самотній обгорілий електропровід. Тим часом в інтернеті поширюється ще одна версія. Коротке замикання сталося через дерево, що впало на дроти. Забагато розбіжностей для пересічної ситуації. Подія, випадково чи ні, сталася якраз після скандальної заяви білоруського керівництва про можливі диверсії, чим саме і спричинила нову хвилю розмов про білоруське підпілля.